Українські спецпризначенці висадилися на видобувній платформі біля Криму, яка допомагала окупантам запускати дрони по Україні. За розвідданими, росіяни встановили спеціальне обладнання на Боровій. Це дозволило їм збільшити радіус роботи розвідувального безпілотника іранського виробництва «Мохаджер-6». Саме так окупанти координували удари шахедами по критичній інфраструктурі півдня України. Також встановлена на платформі радіолокаційна система «Ніва-Б» допомагала окупантам контролювати надводну обстановку у північно-західній частині Чорного моря. Після ретельного планування та підготовки вночі човни з групою операторів 73-го морського центру ССО підійшли впритул до видобувної платформи. Зробивши все необхідне і зачистивши споруду, бойова група відійшла на безпечну відстань і підірвала ворожу ціль. З собою оператори прихопили вороже обладнання та знищили щоглу з антеною. Російські силовики схопили подружжя, звинувативши у підготовці замаху на окупаційного главу Криму. ФСБ стверджує, що вони входили до групи з 3 людей, які мали підірвати кортеж Сергія Аксьонова нібито на замовлення СБУ. Навіть вигадали цілу історію, як бранцям буцімто вдалося провести німецьку міну у газовому балоні з окупованого Мелітополя через усі російські блокпости і пункти пропуску до Криму. Неназвану вибухівку нібито виявили у гаражі подружжя, а вони тим часом, мовляв, відслідковували шляхи пересування кортежу окупаційного ватажка. Бранців звинуватили у підготовці теракту. Минулого року ФСБівці двічі заявляли про викриття агентурних мереж, які нібито мали ліквідувати окупаційних ватажків Сергія Аксьонова, Володимира Константінова, Яніну Павленко та інших. Заразом бранцям вішали вчинення численних диверсій, зокрема на Кримській залізниці. У всіх знаходили схрони з вибухівкою, але після цього жодних відомостей про бранців чи суди над ними. Кримського митця Богдана Зізу перевели до російської колонії «Владимирський Централ». Про це розповіли у представництві президента України в Криму. Ще у червні минулого року окупанти засудили бранця до 15 років колонії за нібито тероризм. Відтоді рідні Богдана не знали, де він і в якому стані. Вуличного художника з міста Кизлев, нині Євпаторія, схопили у травні 2022 року. На знак протесту проти російського вторгнення Богдан Зіза облив будівлю окупаційної адміністрації міста жовтою та синьою фарбою та жбурнув у неї коктейль Молотова. У російській неволі митець закликав позбавити його нав'язаного в окупації російського паспорта та звільнити усіх заручників. До Криму запросили американського пропагандиста теорії змов і поціновувача Путіна Такера Карлсона. Очільник комітету окупаційного парламенту з народної дипломатії Юрій Гемпель забажав провести екскурсію півостровом колишньому ведучому телеканалу Fox News. Напередодні Такера Карлсона помітили за вечерею у московському ресторані. Державні пропагандистські ресурси Росії назвали це початком всеросійського турне Такера Карлсона, якого Дональд Трамп у разі свого обрання бачить кандидатом на посаду віце-президента США. Згодом вони ж опублікували кадри, на яких мікроавтобус Карлсона заїжджає на територію адміністрації ватажка росіян Владимира Путіна. З ним нібито була і знімальна група з обладнанням. Резиденцію воєнного злочинця, за даними російських пропагандистів, Такер Карлсон залишив приблизно за годину. Такер Карлсон був багаторічним автором власного шоу на консервативному телеканалі Fox News, де поширював тези російської пропаганди про Україну та шукав виправдання російському вторгненню. Дізнавшись, що ролики з промовами Карлсона тиражують офіційні ресурси російської пропаганди,
керівництво американського медіагіганта попрощалося з ведучим. Відтоді Такер Карлсон продовжує поширення фейків в етерах у соцмережі X. Наприклад, про те, що буцімто Україна сама винна у знищенні греблі на Каховський ГЕС. Запрошення від окупаційної влади Криму, яка жадає бодай чиєгось визнання, Карлсон поки не коментував. Трохи більше 2 тижнів тому до окупованого Криму вже навідувався інший російський пропагандист з американським паспортом – Скотт Ріттер, який закликав США не допустити ударів по військовим об'єктам росіян на півострові. Російська тактична авіація втратила узлагодженості та високі активності внаслідок удару по литовищу Бельбек. Про це заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк, при цьому назвавши результати української атаки не такими вражаючими, як того б хотілося. Утім, відзначила знищення командного пункту на Кримському аеродромі. Тепер окупанти переорієнтовуються на інші пункти базування, звідки і керуватимуть тактичною авіацією, додала Гуменюк. Ми розуміємо, що навіть в території самого Криму багато таких місць, і кожне місце, де раніше базувалися і наші льотні підрозділи, буде зачищено для того, щоб вони туди могли повернутися. Нагадаю, що кілька потужних вибухів на литовищі Бельбек біля Ак'яра пролунали 31 січня. Попри спроби окупаційної влади заперечити успішне ураження одного з місць базування російської авіації, вдалу атаку підтвердив командувач повітряних сил Микола Олещук. Відтак йдеться про застосування крилатих ракет Storm Shadow або Скальп. Окупанти визнали Кримсько-Татарський ресурсний центр небажаною організацією і заявили про це на сайті Міністерства юстиції Росії. Усі роки окупації організація займається моніторингом порушень прав людини в Криму та спростуванням міфів про Кремли. Очільник Кримсько-Татарського ресурсного центру Ескендер Баріїв вважає рішення росіян своєрідною відзнакою для організації. Дійсно, вони оцінили нашу роботу, тому що дійсно Кримсько-Татарський ресурсний центр – це організація, яка системно працює. Ми працюємо не тільки в напрямі захисту прав корінного кримсько-татарського народу і в захисті індивідуальних прав, але ми в тому числі, скажімо, намагаємося із самого початку створення нашої організації. Ми постійно говорили і говоримо, що першою причиною порушення прав людини в Криму є окупація.